Маска за 29 гривень з Аврори з улітками. Така холодненька, така прикольна. Я завжди мріяла. До речі, надо, ладно, потім чайник включу. Мріяла проснутися зранку, там зробити собі якісь косметичні діла, зробити каву, стати на балконі, любуватися на квіточки і тому подібне. Зараз на балконі не пройти, тому що там ящики, коробки і цвіточки і тому подібне. Маску роблю коли-неколи, коли виходить. І пакую. Балакаю, бачите, балакати не треба. І пакую рослиночки. Аніферочка, дивіться, яка красунечка. За 85 гривень їде до нової хазяєчки, а от такі по 55. Тому такі діла. Бажаєте замовити, пишіть. Я вся в роботі, вже зраночку тружуся, пакую. І сьогодні поїдуть до вас ваші красуні. Хто хоче маргаритки по 5 гривень, теж пишіть. Ну, а маска в Аврорі, як хочете. Хочете, купляйте, хочете, ні, ваше діло. Це таке. Якими ви масками користуєтесь? Я як це, якийсь хуп-хуп-хуп, дайчик. Прикольно, да, таке? Така холодненька зразу була і так, ну, така приємна. Так багато рідини, там не суха така, дуже волога. Ну, от гарного вам дня, всього-всього найкращого.